В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі відкрився офіс представництва ООН у справах біженців. Нова хвиля захворюваності на COVID-19. Ізмаїльчанка Олександра Карасьова здобула золото на чемпіонаті Європи з ММА. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. В Ізмаїлі відкрився офіс представництва ООН у справах біженців, який займається реєстрацією вразливих категорій переселенців на отримання фінансової допомоги. Як отримати таку допомогу? Які документи для цього потрібні? Та скільки вже подано заяв? Дивіться у репортажі. Наприкінці вересня в Ізмаїлі відкрився офіс благодійного фонду «Право на захист», який є офіційним партнером Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Раніше найближчий такий центр працював в Одесі. Переселенцям, які проживають на території Ізмаїльського району, було не дуже зручно туди добиратися, тому керівництвом організації прийнято рішення відкрити офіс в Ізмаїлі. Центр займається реєстрацією вразливих категорій переселенців на отримання грошової допомоги, розповідає керівник представництва ООН в Ізмаїлі Людмила Канцедалова. На сьогоднішній день вже подано понад 300 заяв. Це грошова допомога в розмірі 2220 гривень на місяць. Ті, хто зареєструвався з вересня місяця, потрапили якраз в той момент, коли прийшли зміни від ООН. Тобто вони вже будуть отримувати за 6 місяців. Чому так? Тому що зараз починається сезон такий вже зимовий, це досить складний сезон, і тому таке було прийнято таке коригування від представництва. Така допомога надається на кожного члена сім'ї. Вона є одноразовою та виплачується однією сумою або двома траншами. Якщо сума занадто велика, то вона може бути розбита на дві частинки, але вона прийде зразу на картку до людини. Тобто не потрібно буде кожного місяця її отримати. А як правило, після реєстрації десь приблизно через 4 тижні гроші вже мають надійти. Тобто ми маємо такий вже досвід, ті, хто реєструвався в Одесі в перші тижні вересня, то вже люди отримують допомогу, хоча ще тільки що й на вересень закінчиться. Тобто максимально оперативно це все опрацьовується, всі дані, вся інформація. Подати заявку можуть внутрішньо переміщені особи, що постраждали від воєнних дій, а також ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання та має певні категорії вразливостей. Це люди, які вже в віці, люди, які мають якісь хронічні захворювання, серйозні, інвалідність. Так само люди, які це сім'ї, які проживають з дітьми, тобто сім'ї опікуни, які проживають з дітьми, якими вони опікуються. А так само це бабусі, дідусі, які дивляться за дітьми, батьки яких залишились на тій території, тобто це сім'ї, які розлучені, і це дуже важливо. Це ті категорії, які в першу чергу. А також це категорія, коли є люди вже в віці, і вони ще наглядають за дітьми, тобто у них ще є діти до 18 років. Не зможуть зареєструватися лише ті сім'ї, які вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій, або якщо місячний дохід на кожного члена сім'ї перевищує 5400 гривень. Під час збору даних повинні бути присутніми всі члени сім'ї. Для реєстрації із собою необхідно мати оригінали документів кожного члена сім'ї. Сюди входять податковий номер, паспорт чи інші документи, що посвідчують особу, довідка ВПО за наявності, номер банківської картки головного заявника та інші документи, що підтверджують належність до певної категорії вразливості. Якщо є якісь, скажімо так, вразливості, наприклад, це сім'я опікунів, то вони подають ще довідку, що вони опікуни. Або якщо людина інвалід, то вона подає ще довідку, що вона інвалід, або виписку з медичної карти. Це ми завжди про це говоримо, консультуємо, і відповідно людина подає номер своєї картки. Тому що, як правило, нарахування йде безпосередньо на номер картки людини, яка є представником сім'ї. А якщо такі бувають випадки, коли у людей немає картки, то це можна зробити через Western Union. Як правило, 99% це саме на картку, тому що на сьогоднішній день майже у всіх є така можливість. Подати заявку можна в офісі ООН в Ізмаїлі за адресою проспект Миру, 9, корпус Ізмаїльського державного гуманітарного університету, кабінет номер 108. Робочий день з понеділка по п'ятницю з 10 до 19. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. В Ізмаїлі та районі поступово зростає захворюваність на COVID-19 та кількість госпіталізацій. Скільки зафіксовано хворих дорослих та дітей? Та як вберегтися від COVID-19? Дивіться у сюжеті.
Епідемічна ситуація по коронавірусній інфекції в Ізмаїлі та районі відзначається як нестійка. По всьому Ізмаїльському району ситуація як би стабільна. Ну, одну неділю відмічається небольшой рост, як за прошлу неділю по сравнению з позапрошлой, на 3% рост. То по окремим територіальним громадам все-таки ситуація неоднозначна. Фіксується ріст коронавірусної інфекції у 3 рази у місті Ізмаїлі. За прошлу неділю по городу Ізмаїлі мы зарегистрировано 2 случая смертельных исходов от ковида у 2 жителей города Измаила. Поэтому хочу сказать, нельзя расслабляться. Рост заболеваемости постепенно идет. Також фіксується ріст захворювання COVID-19 серед дітей. Если в августе месяце среди детей было зарегистрировано до 2-5%, каждую неделю, как бы я говорю, еженедельно, до 2% заболеваемости среди детей, то на сегодняшний день заболеваемость выросла, особенно по Ізмаїлу, до 13% заболеваемость среди детей от всех заболевших. Крім того, фіксується кількість захворювань, аби не допустити поширення захворювання на COVID-19 серед організованих колективів, особливо дитячих. Ми зачастую виясняємо, що люди з малішими проявленнями каких-то катаральних явлень ходили на роботу, в учреждения, в детські, водили дітей. І потім виявилося, що інші заболівали, виясняли, откуда, оказывается, могли заразитися от тих, хто були з катаральними проявленнями. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день COVID-19 є іншим типом вірусу, який є менш важким, але тим не менш є смертельні випадки. Этот коронавірус все-таки опасен для людей именно с хроническими заболеваниями, как дыхательной, так и сердечно-сосудистой системы, и почечно-выделительной системы, и больных сахарным диабетом. Все-таки именно для этих категорий населения коронавирусная инфекция опасна. В плане осложнений и даже в плане смертельных исходов. И в группе риска все-таки еще и люди старше 65 лет. То есть люди, которых иммунитет, скажем так, ослаблен. Тому потрібно оберігати себе та оточуючих від можливих заражень. Одной из основных мер профилактики, напоминаю, являются прививки против коронавирусной инфекции. Мы сейчас фиксируем вот среди этих заболевших до 75-85% это все-таки люди, которые не прививались вообще или которые привиты больше года назад. У цьому відношенні активно проводиться робота медпрацівниками в закладах охорони здоров'я про необхідність введення бустерної дози. Сейчас в достатньому кількості є вакцини, населення прививається і повинні розуміти, що це дуже важливо. Якщо людина має щеплення, все ж необхідно дотримуватись заходів профілактики, такі як... Часто миття рук з милом. Соблюдение социальной дистанции не меньше 1,5 метра друг от друга, если это закрытое помещение. Ношение масок в тесных каких-то помещениях, где нет проветривания. И избегание контактов с людьми, у которых есть проявления, там, катаральные какие-то явления, то ли насморк, то ли кашель. Такие люди, конечно, должны находиться дома, лечиться и не заражать других. И обращаться за медицинской помощью для получения качественного, адекватного лечения. Тож, дотримуйтесь рекомендацій щодо профілактики COVID-19. Ваше здоров'я у ваших руках. Соблюдайте меры профилактики, берегите себя, берегите окружающих и будьте здоровы. Снежана Щербина, Руслан Гуцало для програми новин. Сьогодні, 5 жовтня, відзначається Всесвітній день вчителя. Напередодні свята ми завітали до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, що є кузнею педагогічних кадрів, і поспілкувалися з деканом педагогічного факультету професором Надією Кічук щодо перспектив педагогічної професії. Докладніше дивіться далі. 2 жовтня відзначається День учителя. У нашому регіоні кузнею кваліфікованих педагогічних кадрів є Ізмаїльський державний гуманітарний університет. Тож напередодні свята ми поспілкувалися з деканом педагогічного факультету професором Надією Кічук щодо сьогодення і перспектив педагогічної професії. Педагогічний факультет – це, по суті, той факультет, з якого почався наш заклад вищої освіти. Мені дуже приємно, що моє особисте життя, професійне життя пов'язано саме з біографією цього факультету. Особливо приємно те, що ми на сьогоднішній день маємо дуже таку розгалужену
розгалужений спектр підготовки фахівців. Йдеться не лише про вчителів початкової школи, ми говоримо про вихователів дошкілля, ми говоримо про людей, які мають можливість фахово працювати з дітьми, які мають певні вади. Ми говоримо про можливість працевлаштування наших випускників в умовах альтернативних закладів освіти. Тобто сам викладач вже може створити власний альтернативний заклад освіти. І, звісно, ми говоримо про спортсменів, говоримо про людей, які опікуються здоров'ям, збережувальною компетентністю. Серед яскравих випускників педагогічного факультету є академіки, лауреати премій в галузі освіти. Це наша така дуже знана постать, академік, дійсний член Національної академії педагогічних наук України Олександра Якіна Савченка, яка, на превеликий жаль, пішла з життя нещодавно. Однак в її, в пам'ять про неї, про те, що вона зробила для освіти країни в цілому і зарубіжжя, ми створили на базі нашого факультету такий осередок, як навчально-наукову лабораторію імені Савченка. Лабораторія об'єднує два потужні вектори надання освітніх послуг для дітей-переселенців та мешканців громади. У нас дуже така потужна програма була створена, завдячуючи ініціативі кафедр загальної педагогіки та спеціальної освіти доцент Звікова Вікторія Корнієвна і завідувачки кафедри дошкільної та початкової освіти доцента Іванової Дарини Георгіївни. І ми зробили нове таке соціальне утворення, яке ми назвали «Равлик». Студія розвитку і виховання дітей дошкільного віку «Равлик» спрямовує свою роботу на збереження фізичного, соціального, психічного та духовного здоров'я дітей. Такі орієнтири відповідають головній меті дошкільної освіти – формування цілісної, гармонійно розвиненої особистості, яка вміє аналітично мислити, працювати в команді, оцінювати ризики та приймати рішення, логічно обґрунтовувати свою позицію та бути готовою до позитивної соціалізації у подальшому шкільному житті. Тут же у студії мовлення розвитку молодими логопедами надаються корекційно-розвиткові послуги. Адже запуск, розвиток та корекція мовлення дуже важливі для успішності дитини. А ще у Равлику забезпечується психологічна підтримка дітей та батьків. У студії розвитку і виховання дітей дошкільного віку «Равлик» працюють активні педагоги, молоді та успішні кандидати наук Тетяна Бріцкан, Ірина Сараєва та найкращі студенти та випускники ІДГУ. Записатися до «Равлика» можна за телефоном 068-152-04-66. Користуючись нагодою, я хочу запросити тих батьків, які опікуються проблемами з підготовкою до школи, з проблемами, які мають мовленнєвого характеру, мають якусь таку психічну, психологічну тривожність. До нас безкоштовно, будь ласка, приходьте, і ми будемо працювати з вашими дітьми. Сьогодні на педагогічному факультеті навчаються понад 500 студентів. Це майбутня еліта освітянської спільноти. Звісно, перший курс – це наша надія. Ми маємо великі такі успіхи з старшокурсниками. Нас дуже, ми радіємо від успіхів наших випускників, з-поміж яких, до прикладу, є і студентка 4-го курсу. Вона у нас очільниця студентської ради, студентського парламенту факультету. Це Вікторія Тарасенко, яка працює вчителем в однієї в Саф'янській школі. І ми дуже радіємо тому резонансу, який набула її діяльність, перші кроки входження в професію. Освітянський фронт не менш важливий за інші, підкреслює Надія Васильівна. Тож мудрість, педагогічне натхнення, здоров'я – це першочергові побажання освітянам. Така має бути відповідальність за все те, що ми сьогодні робимо. Бо освіта – це той скарб, який людина оцінює зраками. І ми маємо високу честь бути
долученими до можливості збагачення цього скарбу. Отже, я щиросердно бажаю всім своїм колегам натхнення, нових творчих злетів і, звісно, задоволення від нашої такої мирної професії в такий, на жаль, дуже і дуже немирний час. Всього вам найкращого, шановні колеги. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. З 24 по 27 вересня у Тбілісі проходив чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА. У складі збірної України єдиною дівчиною була ізмальчанка Олександра Карасьова, яка здобула дві золоті медалі і стала чемпіонкою Європи зі змішаних єдиноборств ММА-2022. Докладніше розкаже Катерина Кисельова. З 24 по 28 вересня 2022 року у столиці Грузії, місті Тбілісі, пройшов чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА Світової федерації ГАМА серед дорослих. Українську збірну представило 6 спортсменів, серед яких була єдина дівчина – ізмаїльчанка, представниця спортивного клубу ММА «Ізмаїл» Олександра Карасьова. З 24 по 28 сентября в місті Тбілісі, Грузії, пройшов чемпіонат Європи по UFMMA, Всемирной Федерации ГАММА, среди взрослых 18+. В составе сборной Украины выступала одна измальчанка, единственная девушка. Это мастер спорта Украины Александра Карасева. Она является топовым бойцом клуба ММА «Измаил», она является тренером клуба ММА «Измаил», она является тренером спортивного клуба бокса «Дунаец», и при этом она еще является спортинструктором районного ДЮСШ. Олександра – вихованка спортивного клубу ММА «Ізмаїл», тренером якої є Максим Журавльов, була єдиною дівчиною у складі збірної України, здолавши спортсменок з Азербайджану та Польщі та здобувши два золота у двох версіях чемпіонату Європи з класичного ММА та ММА «Страйкінг». Олександра провела три бої. Вона виступала в двох версіях. Це «Страйкінг ММА», це аналог ММА, але без боротьби в партері. И классическая ММА, к которой мы уже все привыкли, да, это удары в стойке, удары в партере и борьба. Завоевала она две золотые медали, победив в финале соперницу из Польши. Это ее соперница Джоанна Варловски, я, честно говоря, фамилию точно не помню, но эта соперница была чемпионкой мира 2021 года, то есть в прошлом году она завоевала этот титул. И Александра три раунда в разделе «Страйкинг ММА», после трех раундов единогласным решением судей присудили победу. Мы ожидали победы, но мы не ожидали, что она победит чемпионку прошлого года мира, потому что это был чемпионат Европы. И когда она одержала победу еще таким способом, ну, как бы, скажем так, знаете, когда счет 2-1, там, ну, 3-2, ну, как бы еще неопределенно, да, но тут чисто технически она одержала в двух финалах победу, это был фурор. Бій зі спортсменкою з Польщі Джоанною Валорською, чемпіонкою світу 2021 року, завершився на третій хвилині першого раунду перемогою Олександри технічним нокаутом, розповідає сама чемпіонка Європи Олександра Карасьова. Перший бій у мене був з азербайджанкою. Вот, и я попала в финал, и в финале я уже дралась с польской спортсменкой, действующей чемпионкой мира 2021 года. Вот. И соперница достойная очень сильно, она сильная, она высокая, а ей тяжелее меня на 4 килограмма. Вот. По страйкингу у меня было три тяжелых раунда, где я одноклассным решением судей одолела победу и присудили мне победу, и я в страйкинге завоевала золото. Через полтора часа у меня была уже версия ММА, классическая ММА, по которому я занимаюсь. Вот. И в первом раунде на вторую минуту я перевела в партер и забила. Оставалось 10 секунд до конца первого раунда. Нас рефери остановил и также победу дали мне досрочную. У грудні 2022 року проходитиме чемпіонат світу з ММА. Та Олександра Карасьова представить Україну, завоювавши це право золотими медалями чемпіонату Європи. Олександра в этом... На этом чемпионате отбиралась на чемпионат мира, то есть она прошла подготовку. И благодаря тому, что она завоевала две золотые медали,
Она попала в сборную України, которая буде представляти нашу страну на чемпіонаті міра. Це дуже високий рівень досягнень для ізмельчанки, адже вона довго і наполегливо йшла до цієї перемоги. Чемпіонка Європи зі змішаних єдиноборств ММА зазначає, що підготовка до чемпіонату світу вже розпочинається, аби і там підняти державний прапор та довести, що українці непереможні. Я планую взять уверенно тоже золотую медаль. Вот. Я уже вот скоро начинаю подготовку. У меня будет 2 месяца, чтобы подготовиться к чемпионату мира и выступить достойно. И также поднять флаг Украины на весь зал, чтобы услышали гимн Украины. Команда ММА «Ізмаїл» висловлює подяку всім спонсорам, які допомагали в організації поїздки, а також всім ізмельчанам, які вболівали та підтримували чемпіонку. Я хочу поблагодарить людей, которые нам помогли, это внесли свою лепту, это основатель стоматологической клиники «Виталай» на Садовой, Измаильская стоматологическая клиника, это Виталий Горбан, то он внес свою лепту, помог Александре в организации поездки, это руководитель компании «Корсар Авто», который сделал ей скидку, ну, скидку на билет. Это президент Федерации Владимир Тесла, Всеукраинской Федерации, который тоже проспонсировал там и помог с гостиницей, помог там, в общем, выделил тоже какие-то средства, нашел. В свою чергу нашу чемпіонку вітають і самі спонсори, які також переживали та вболівали за Олександру. Та з найщирішими словами бажають чемпіонці подальших перемог. Хочу поздравить нашу чемпіонку с яркой и достойной победы. Я понимаю, что это было нелегко, но она этого добилась. Также это заслуга и Максима Сергеевича, тренера, за слаженную работу, за переживание. И хочу пожелать вам только идти вперед и добиваться лучших побед. Все-таки вы доказали, что вы самые лучшие и сильные. Успехов вам! В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашого народу спортивні перемоги українських спортсменів на європейських та світових змаганнях – приклад цілеспрямованості нашого народу на перемогу. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. На Одещині поліцейські, рятувальники та медики вдосконалюють навички взаємодії в надзвичайних ситуаціях. За сценарієм, в одному з пасажирських автобусів стався вибух через закладену вибухівку. Негайно прибувши на місце події, служби порятунку почали ліквідовувати її наслідки. Поліцейські забезпечували охорону прилеглої території, безперешкодний проїзд спецтранспорту до автобуса і об'їзний рух цивільного транспорту. Фахівці ДСНС приборкали вогонь та евакуювали потерпілих на безпечну відстань. А лікарі допомогли потерпілим і провели майстер-клас з надання невідкладної домедичної допомоги. Правоохоронці завжди готові діяти в надзвичайних ситуаціях, а такі тренування допомагають налагодити комунікацію між службами, відпрацьовувати та вдосконалювати схему і порядок дій швидкого реагування, евакуації цивільного населення тощо, прокоментував начальник Роздільнянського районного відділу поліції В'ячеслав Мішаченко. На Одещині правоохоронці затримали чоловіка при спробі реалізувати 70 кілограмів ртуті. Працівниками Управління Служби безпеки України в Одеській області та детективами слідчого управління ГУНП в Одеській області було встановлено. Житель Таїровської селищної громади за місцем мешкання здійснює продаж ртуті металічної, сполуки якої належать до надзвичайно токсичних для людини речовин першого класу небезпеки. Небезпечне зберігання створює передумови до настання тяжких негативних наслідків у вигляді виникнення надзвичайних подій та ситуацій. За кілограм отруйної речовини правопорушник просив 1000 доларів США. Його затримали під час спроби реалізувати 70 кілограмів ртуті за 60 тисяч доларів США. Зловмисника помістили до ізолятора тимчасового тримання та повідомили йому про підозру в незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті отруйних речовин – металічної ртуті в особливо великих розмірах, без спеціального на те дозволу. Такі дії, згідно з чинним законодавством, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років.
І наостанок про ковід. Станом на 5 жовтня у лікарні Саф'янівської сільради перебувають 50 пацієнтів. З них із COVID-19 – 23, решта з підозрою та іншими захворюваннями. До Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за останню добу надійшло 802 звернення. На амбулаторному лікуванні перебувають 82 пацієнти із підтвердженим ПЛР, в тому числі 2 дитини та 1 медпрацівник. 12 осіб знаходяться на стаціонарному лікуванні. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід – 94 ізмальчанина. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 5 копійок, продати за 41 гривню 26 копійок. Євро – купівля 38 гривень 71 копійка, продаж – 40 гривень 44 копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 6 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний, вдень південно-західний – 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 20-22 градуси. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямів. Прямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 14-15 градусів. Вдень 17-19 градусів вище нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismail.tv.com, а також у YouTube-каналі ismail.tv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.